Україні покращиться економіка. В Україні буде чистіше. Україна буде найзеленішою. В Україні учні будуть вчитися в школі 45 років. В українських школах не задають домашні завдання. В Україні в школах кожен день будуть уроки музики. В Україні будуть нові технології. В Україні буде менше комп'ютерного, більше людяного. В Україні всі будуть здорові. В Україні всі люди будуть щасливі.